Петровий піст начебто встановив святий апостол Петро на прохання жінок, чоловіки яких на сінокосах поїдали всі молочні продукти, що збіднювало сімейний стіл. Петро переконав Павла, котрий завжди тримався чоловічої сторони, і так виник один з найкоротших, але такий, що не регламентується особливими заборонами, піст. Піст прив'язаний і має на меті кожну людину приготувати до великого праздника святих верховних апостолів Петра і Павла. Чим визначний цей праздник? Чому саме він встановлений? Тому що ми знаємо, ким є апостол Петро, а ким був апостол Павло. Це дві визначні постаті в історії нашої церкви. Цей праздник, він об'єднує ці дві постаті, праздник святих апостолів Петра і Павла. І кожну людину у цьому пості, власне, готується до цього. Щоб ми що? В першу чергу в цьому пості постановили собі, що ми маємо робити, як ми повинні молитися, які духовні практики ми повинні доповнити до нашого духовного життя. У Петрівку суворого посту віряни дотримуються у середу та п'ятницю. Решту днів дозволяється риба, гриби, крупи з олією. Піст повинен бути не тільки тілесним, але й духовним, кажуть священники. Закликаю кожну людину все ж таки посту дотримуватися. Чому саме? Тому що якщо подивимося в традицію святих отців, ті писання, які залишали, що вони сказали, що духовного життя без посту не існує. Тому що піст нам пригадує, ким є людина насправді. Тобто, якщо людина сьогодні споживає якісь страви для чого? Для того, щоб фізично себе підтримати, правда? Щоб могти жити, ми кажемо, фізичним життям, то піст – це час собі пригадати, що нашою правдивою поживою є духовна пожива. Тобто, та благодать, Слово Боже, святі тайни, тобто, які нас скріплюють і дають нам дійсно відчуття, що Бог із нами. Перший день Петрівки в народі вважали початком косовиці сіна. Звідти й прислів'я – хто в Петрівку сіна не косить, той узимку в собаки їсти просить. Дівчата цього дня пускали на воду вінки з квітів, які стояли в хаті на зелені свята.